Одна з головних причин, чому українці їдуть за кордон, це відсутність роботи. За підрахунками уряду, за останні 10 років на заробітки виїхали понад 4 мільйони людей. Зупинити трудову міграцію вирішили в регіональній газовій компанії. У передмісті Дніпра запустили новий завод, який забезпечить місцевих роботою. На підприємстві побували і наші кореспонденти. У передмісті Дніпра запрацював новий автоматизований завод із виробництва газового обладнання. На ньому вироблятимуть ось такі шафові газорозподільні пункти, які гарантуватимуть стабільну і безпечну подачу палива до будинків. З таким обладнанням, яке сьогодні буде виконувати цей завод, це є газорегуляторні установки, які дійсно підтримують давлення необхідне, і які мають всі ступені захисту для питання безпеки і нормального газоснабження. Цей завод – результат масштабних інвестицій регіональної газової компанії. Збудували його дуже швидко. Лише за 4 місяці звели виробничі цехи, взяли на роботу 150 працівників і встановили обладнання найкращих світових виробників із Японії, США та Італії. В Дніпрі встановлено найсучасніше обладнання, в тому числі станок лазерної різки по металу і одразу два сварочних робота Panasonic. Также установлена мощная камера запекания порошковых красок. Она позволит наносить толстый слой пластифицированной краски и продлить срок эксплуатации оборудования. Газове обладнання, що вироблятимуть на заводі, не поступатиметься імпортним аналогом, кажуть фахівці. І це вже друге потужне виробництво, яке працює в Україні. Перше відкрили у Львові. Враховуючи всі багаторічні досвідні роботи, все, що можна було зробити для оптимізації і покращення роботи газорозподільних мереж в цілому, регіональна газова компанія це все враховує і врахувала в реалізації своїх проєктів. Наші ШГРП в Дніпрі, вони будуть ще комплектуватись окремо телеметрією. Телеметрією для автоматизації виробництва. Потужності заводу – 1000 шафових газорозподільних пунктів на рік. І за попередніми підрахунками, виробництво забезпечить обладнанням близько 5 мільйонів домогосподарств. Мешканці ось цього будинку в Новомосковську вже відчули переваги. Кажуть, стало безпечніше. Якось комфортніше все стали почувати, тому що той, що стояв тут, вже був доволі таки похилого віку, скажімо так. Він вже, ну, надійність не така була. А зараз спокійно, я знаю, що я можу в будь-який момент запалити плитку і користуватися газом без проблем. На черзі відкриття заводу у Вінниці. Він має модернізувати газорозподільні мережі одразу в 4 найближчих областях. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.